Черкащина прощалася із полеглими земляками-атовцями. Жителі Монастирищенського району проводжали в останню путь Руслана Нищика. Бійця мобілізували у серпні минулого року, проходив службу у 30-й окремій механізованій бригаді. Загинув хлопець на передовій у районі Дебальцевого під час виконання бойового завдання. Йому було 23 роки. На Шполянщині прощалися із молодим офіцером Олександром Кондратюком. Він був начальником медичної служби військової частини. 32-річний чоловік загинув під час бою поблизу Донецького аеропорту наприкінці січня. Тіло медика лише днями перевезли на малу батьківщину. А на Уманщині прощалися із земляком-атовцем Анатолієм Слонським. Мобілізували бійця у серпні, проходив службу у 128-й механізованій гірсько-піхотній бригаді. 39-річний чоловік загинув під час артилерійського обстрілу поблизу Дебальцевого на початку лютого. Відео прощання з бійцем Анатолієм Слонським у мережу Фейсбук виклав уманський активіст В'ячеслав Зозуля. Бійця нагородили за заслуги перед Черкащиною посмертно.